режисера фільму «Джентльмени». Хью Людський. Леді та джентльмени, нашого полку прибуло. Хіл. Щось тут нечисто. Він ніби полює на нападників. Та це не коп. Якщо не коп, то хто він? Знайдіть убивцю, це не прохання. Ми потрусили деревце. Ще й як потрусили. Лишили випалену землю. Ви обіцяли докласти зусиль. Оцей весь результат? Доклали і переклали? Схоже, нічка буде довгою. Замішаний хтось із своїх. Я за 2 тижні зроблю те, що вам і за 20 років не снилося. Мене легко розгнівати. Гнів людський.